दिशा यूक्रेनी भाषा एवं साहित्य Напрямки. Українська мова. Утер диша. Північ. Дакшин. Південь. Пур. Схід. Пащим. Захід. Ішан Коун. Північний схід. Утер Пащим. Північний захід. Дакшин Пурв. Південний схід. Дакшин Пащим. Південний захід. Бай. Ліворуч. Дай. Праворуч. Хамари чанел ко сабскрайб карна на бхуле. Не забудьте підписатися на наш канал.